Привіт, з вами Ігор і Толяся. Всім привіт. Да, ми купили байдарку. Зараз покажемо. Це ладья. Так, там мій адрес, не треба тебе показувати. Приїхала вона в коробці отакі, це воно Толя. Ми її тільки що витягли. А, тут, правда, була трошки порвана коробочка, ну, то не страшне. Все всередині ціле. Ось о. Маркировка її, ладья ЛБ-580. Зараз будемо розпаковувати. А ну, розстібай замочок, Толя. От. От така вона, бачите, гарна. Біло-синя. Це сідушки. Це три штуки. Ну, їх в сторону постав поки що. Мішок. Це комплектація. Три сідушки. От такий гермомішок на 40 літрів, потім насос, це трубка до насоса, і ось він, ось сам насос. Потім нам подарили весла, ось о, ну, це плавники, і там ще є трубки дві, а ось о, вони, так, да. А це, а ну, збери вже зразу. О, це таке весло, це, типа, спеціальне, відкрути ту гайку спочатку, да, відкрути. Воно повинно надіться, а потім воно там, типа, затягується так. Да. Отак. І закрути. От таке простеньке весло байдарочне. Це нам подарили. Випросив я. От. Зараз будемо робити огляд цієї байдарочки. Розкладемо, надуємо. Ну, поки надувати, звісно, будемо, я виключу камеру, щоб час не займати. О, потім, як надуємо, покажемо вам її всю цілу. Яка вона, ох, вона ж і длиннюща. Почти 6 метрів майже, 6 метрів. О, все, вже весло зі... А ну, постав, яке воно висоти. Ого, а ну, до себе ближче, отак от. 2,40, 2,50. Ні, ну написано 2,30 взагалі-то. Да. Але таке враження, 2,40, що наче... Десь 2,40. Ого, я навіть не достаю. Мабуть, це більше, як 2,30. Да, якщо я рукою не достаю, то більше. Ладно, клади її. Розв'язуй. Розв'язуй ті сьомочку. Зараз ми її розкрутимо, вам покажемо, яка вона длиннюща. Це тримісна. Тримісна ми брали, ми втроєм. Так, да, це ці всякі мотузки, ті сьомки, ремкомплект, інструкція, гарантія, все є. Гарантія 3 роки, до речі. О, виріб український. Так, оте все теж з сумки повикидайте. Да. А, і ще ж ці плавники. Плавники, це знизу вони там якось вставляються, ну ми зараз роздаремося. Ну, типа, щоб вона не рискала, хоча вона... 6 метрів, я не знаю, як вона може рискати. Її попробуй ще поверни. Так, от така от річечка у нас. Місточок мій пособляти. А, ну а давай. Давай, давай її. А сюди аж. Аж сюди, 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 сюди сумку викинь. От кинь сумку. О, ще може. Ні, хватить. Хорош. Так, а тепер ми її розкладаємо, і зараз ви побачите, яка вона довжелезна. О! Байдарка, бачите? А це 6 метрів. О! Оце, да, ну, вона й має бути довга. Ми ще накачаємо, вона буде красивою. Да, накачаємо зараз. Ну, я зараз виключу камеру, потім як накачаємо, потім ще включу. Вона й має бути довга, бо... Швидкість байдарки – це співвідношення довжини до ширини. Тому чим вона довша, тим вона швидше пливе. Так, ну добре, зараз ми її накачаємо, соберемо сідушки, все зробимо, розберемося, прикріпимо і знову я включу камеру. Так, ну от ми її вже сталяном надули, розібрались більш-менш, як воно все складається. Ну там все не сложно. Ну. Перший раз все ж таки. От така вона довга, бачите? Ну вже Толя сидить, гребе. О, сідушки встановили.
О, до речі, що мені сподобалося, що ось бачите, Толя, скільки ти, 1.80 м? Метр вісімдесят. Ну, він 1.80 м, і подивіться, ноги в нього вміщаються, повністю випрямлені, до сліда ще й місце є. Ну, правда, сідушки ми трохи всі, так, ну, перший раз не поняли. Ще не виставлені. Да, ще вони не виставлені, їх треба всі три змістити трохи назад. О, бо ми тут, бачите, воно ці швайки такі длинні, а ми зразу так їх приділи, бо, да, бо для першого, виходить, ноги якраз отут ось сходяться. Вони вміщаються в мене, всі влазять. Я влазю сюди з ногами до спинки, все, але ж впритик. О, а тут ззаду виходить трошки отут. Моє, до речі, ось де я сидів, отут. Заднє місце, то тут ще і задовго. Я ось одусь, отут у мене аж ноги кончаються, так що можна ще посовувати сюди сідушку. І тут, бачите, місця трохи забагато, бо, я ж кажу, оці всі сідушки треба трохи змістити, ну десь сантиметрів на 20, а то може й 30 сюди назад. Так воно придумало. Оце клапан, я так поняв, типу перепускний, надувне дно в неї є, ну, байдарка хороша, вона й має бути з надувним дном. От, це ручки для переноски. А ну, піднімемо, давай піднімемо її, Толя. О, ось ми. Не важка взагалі для двох. І вона так гарно купи держиться, бачите, ми її підняли, вона навіть не провисає, нічого. Класно. О, зараз ми її ще попробуємо на воді трошки. От така вона довжелезна. 5,80, майже 6 метрів. Ви уявіть собі цю торпеду. О, ну, більше всього. Це у нас багажний відсік буде. Ось всі її модель, характеристика, довжина, грузоподємність. А, все можете тут почитати собі, що вас цікавить. От така вона довжелезна, бачите, а це, що більше всього мені сподобалось, те, що дуже свободно для ніг, тобто тут троє людей свободно вміщаються, навіть таких довгих, як ми, по метр, ну, я 1.80 м з лишнім, Толя теж більше як 1.80 м, і ми тут всі влазимо ногами, ну, тобто ноги не зігнуті, як ви тільки що бачили, все тут прекрасно, навіть, я ж кажу, якщо їх всі подати, всі класно влазять. Так що ми задоволені. Ну все. Зараз ми її ще на воді попробуємо. Це ще не останнє відео. От. Ще буде з цією байдаркою багато різних цікавих відео. Будемо плавати. Ось о, начебто з 9. До речі, хто знає, пишіть. З 9 мая починається уже навігація на воді. Кінчається запрет, то й нерест все, і можна буде плавати. Хто, до речі, знає, які там оці нові правила для пересування по воді, то пишіть, бо я щось не дуже в них розбираюсь. Коли там можна, коли не можна. О, ну, поки що все, мабуть. О, поки що на цьому огляд байдарочки ми завершимо. Будемо на воду спускатися. Да, ми зараз її попробуємо трохи на воді. Ну я ж кажу, ну довжелезна вона, це вообще. Подивіться, яка вона довга. Майже 6 метрів без 20 сантиметрів. О, дуже все хорошо, всі втроєм тут чувствовать. Ну, дуже комфортно, я вважаю, супер. Це, мені кажеться, з українських варіантів байдарок надувних, це найкращий варіант був би. Ну все. Всім, напевно, поки що до побачення. Ні, ну ще на воді потім знімемо. Ну, може, ще на воді знімемо. Ну, якщо не знімемо, то вже тоді все буде. Ладненько. Так, ось ми таки не втрималися, сіли на лодочку. А, трошки рішили поплавати на ній. Ну, хорошо, вона йде, бачите. Ноги в мене свободно лежать, нічого ніде не впирається. Можна отак ось сісти. Ну, Толя. Толя воно гребе, в нього теж тут усі ноги, бачите, навіть ще й не достають його двохметрові ноги, гребе. Ну, а там ще сідушка для третього, теж. Так що дуже вдобно, перевернути її взагалі нереально, це вам не пластикові байдарки,
Да, що вони перекидаються. Ці надувні, це взагалі супер. Це безпечне дуже воно таке строєння, виріб. О, ну то таке, так от ми пливем, Толя гребе, поки що сам. Зараз я камеру виключу. А, чудово. Ну, ще будемо плавати, ще будемо показувати гарні місця. Це в нас річка така. Гарна весна, ляпота. Все. Ну, тепер уже точно до побачення, до слідуючих відео. Толя, помахай ручкою. Всім пока.